Вітаю усіх, хто щойно нас увімкнув. Як ви бачите, у нас гості. Це фольклорний ансамбль, колектив «Муравський шлях» Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтв. І зараз вони нам підготували невеличкий танець-хоровод. Розпочинаємо. Давайте. А в нас на вулиці козилою путі. Сядемо тепер на наші диванчики і розпочнемо нашу розмову. Візьміть, будь ласка, мікрофон там. Галина Васильівна, я хочу представити нашим телеглядачам заслужену артистку України Галина Васильівна Лук'янець, керівник фольклорного колективу «Муравський шлях». Так. Розкажіть, будь ласка, про цей хоровод. Це ж не просто, так? У нас Масниця. Це не просто, бо ми якраз відкрили такий весняний цикл. Саме на Масляному тижні в нас на Слобожанщині починали водити отакі танки. І звалися вони «Водити козлів». А де наш козлик? Де наші роги? А? Покажіть. Оце наряжали такого хлопця, надягали йому роги, ну в різних там районах навіть різні відомості. І з такими хороводами, які означали розквіт зелені, початок нового року, обходили кожен двір. Отак само, як на Коляду, на Щедрий вечір заходили в гості і вітали колядками, щедрівками. Оцими козлами мешканці наших харківських слобід колись вітали початок весняного циклу. Тому що саме Маслина в нас, українців, була початком весняної доби, весняного етапу. А можна подивитися на ці роги? Вони аутентичні? Це наші такі роги. Роги справжні, це коров'ячі роги. А козлів ще рядили по-іншому, ще й соломою обкручували, ще таке рядно накручували. Інколи таке опудало робили, те, що у росіян відомо як масляне, в нас такі солом'яні козли були. І їх також спалювали там на горах, є от розповіді такі в Дворичанському районі. Так. І саме на Масляно це починалося дійство, а вже пізніше зустрічали весну по-іншому. Взагалі це роги справжні, так? Мені сподобалося. Так. Але не забуваємо, що головний все-таки акцент Масляно у нас ще такий і інший, шлунковий, тому що Масляно – це період такого розгуляйства, коли в нас в селах варили в першу чергу не млинці, а вареники готували з сиром. І варениками пригощали абсолютно всіх. Ви знаєте, того ж зятя пригощали, коли він до тещі вітав. І дівчата жартували з цими варениками, інколи їх робили з попелом, соломою. Це для того, щоб піджартувати над хлопцями. Ну, звичайно, смачні такі страви робили, окрім вареників. Це ті ж млинці, гречані в нас. І наїдалися, бо попереду Великий піст. А як ваш колектив святкує це свято? Ой, ми ще не встигли. У нас багато виступів. От завтра ми будемо також співати на нашій площі Свободи. Мабуть, в неділю трошки це доведеться робити. Я знаю, що сьогодні, якщо у середу зять мав до тещі приходити на млинці, то сьогодні ж навпаки теща до зятя. Ну, коли в четвер, коли в п'ятницю. А ще дуже такий важливий обрядовий момент на Масляному тижні, ми хочемо про це нагадати. Справа в тому, що слідкували, якщо за період оцей м'ясниць, що був до Масниці, не оженилися хлопці чи дівчата, ану, візьміть, там хтось у мене допоможіть. Візьміть. Ні, не це, не це. Не все? Отакі жінки вже такого віку, як я, ходили по хатам, і там, де були незаміжні дівчата чи парубки, чіпляли колодку. Оце колодка така, щоб важка, і якщо, ну кого нас прочепимо, та нас тут повно дівчат незаміжних, вон пришивніші, прив'язуємо. А дівчина відкуплятися повинна. Чим?
По-різному. Інколи, якщо це було в хаті, то виставляли могорич, пригощали теж саме варениками та горілкою, звичайно. А від дівчини могли ще там попросити щось і зробити таке гарне. Ну, колодка – це такий символ, ну, ненародженої дитини, не відбувшогося шлюбу. І, звичайно, що колодку цю тягали недовго, але так в'язати її можна було практично кожного дня на масляному тижні. А це соромно взагалі було для дівчини? Це такий жарт. Чому ж це соромно? Хтось знайшов половинку, хтось не знайшов. Кожної масниці чіпляли колодку, якщо не оженилися. Парубок чи дівка не вийшла заміж. Взагалі, дівки кажуть, що завжди дуже хотіли заміж. Як ви вважаєте, наші українські дівчата не виключення були? Ну, і їм було з чого вибирати, тому що і хлопці в нас гарні були, звичайно. Тим більше, що цей період, коли і сватили, і женилися, він тривав аж спочатку осені. І за якось за 3-4-5 місяців можна було зорієнтуватися. Це я таке питання поставила, тому що якщо ми говоримо про характер людей, що вони хочуть, це ж завжди відбувається у піснях. Можливо, ви ще щось заспіваєте? Так, звичайно. І ми якраз згадаємо, що весна – це початок ще й таких загальних польових робіт і жартів, пов'язаних з тим, що вже тут на полі зустрічалися і хлопці, і дівчата. Ну, вони, вірніше, завжди зустрічалися на вулиці, але саме весною співались такі віснянки, де дівчата жартували над хлопцями. От ми знаємо одну таку з Дворчанського району, «Скрипаївські парубки» вона називається. Давайте. Скрипаєвські парубки, Скрипаєвські парубки, Поїхали на лови, Та й піймали комаря, Та й повезли до пана, Стали судді судити, Ще комаря ділити, Всьому тому постигну, А Андрюші голова, Що велика булава, А Васюні кишечки, Що тоненькі ніжечки. Дякую. Ну, і я хочу сказати, що в наших весняних піснях завжди такі вигуки, гукання, тому що це вуличні пісні, і вони, як такі сигнали весни, розповсюджувалися, лунали по всьому такому простору. І взагалі, це зараз наші хлопці нам допомогли, а як ви бачите по тексту, то веснянки – це така більше жіноча, навіть точніше, дівоча справа. І колись, звичайно, коли була ціла наша ця традиція, то це дуже красиво і звучало виглядало, тому що на кожній вулиці був свій гурт. Дівчата виходили на ці пагорби над водою, над річкою і перегукувалися своїми веснянками, жартували, звичайно, і самі над собою, і над сусідками з іншої вулиці. І оці такі весняні тексти, коротенькі, схожі на частівки, вони лунали от по всьому селу. Це такий гарний період. І на Масниці, починаючись також. А потім Великий піст, і вже, звичайно, це такий феєрія перед... Звичайно. Це, хоча я хочу сказати, що в нас не настільки релігіозний був край, і от якщо в народній традиції у більшості регіонів України заборонялося під час посту співати пісні, то в нас це стосувалося тільки таких ліричних пісень. А веснянки, вони, мов би, і не пісні. Їх можна було співати, і їх так делікатно тут називали постові пісні. Тобто пісні то так не можна, а оці постові... Будь ласка, можна співати. Ну і наприкінці ж масляного тижню, от на неділю, якраз всі ходили в гості один до одного і просили прощення. Це такий гарний звичай. Він, я думаю, що набагато давніше, ніж за християнських часів, коли люди просто скидали з себе тягар різних проблем і вступали вже в новий такий цикл з легкою душою, щоб сусіди не сварилися, щоб всім було легше починати працювати над новим врожаєм. Галина Васильівна, я знаю, що ваш гурт вважається не просто фольклорним, а ще й дослідницьким. Ви вивчаєте не тільки пісні, а взагалі традиції нашого народу. От на Слобожанщині відрізняється традиція святкування Масниці від інших регіонів України? Ну, а як же?
Ну, по-перше, якраз от тим самим, що от, з чого ми почали наш виступ. Оцих козлів, в принципі, більше ніде немає. Ми завдячуємо їх нашим сусідам, росіянам, тому що на межі якраз от Білгородської, Харківської областей, от якраз оці зафіксовані оці пісеньки козли. Далі північніше їх немає і вже, як кажуть, на іншій території країни їх також практично немає. Ну, багато відмінності в тому, що от, формули веснянок, вони, мов би, схожі, а в нас свої. І взагалі от їх така масовість, ми ще застали момент, коли можна записати було багатенько веснянок. Не всі регіони, там десь 20 років, 15 тому назад, коли ми в експедиціях записували цей матеріал, могли похвалитися, що зберігся цей шар веснянок. У нас він, як бачите, ще тоді зберігся. Зараз вже, на жаль, практично ніякі наші фольклорні колективи не співають. Окрім, мабуть, нас. Ну так, міські дівчата, які вже вивчаються, відновлюють, вони виконують веснянки. А от дорослі колективи, ну, забули вже. Давайте ще одну. Ну, от якраз ми тоді поспіваємо ці дівочі трошки весняночки такі, вони набірні такі, коротенькі. Нема хода через воду, нема переходу, як наважить до дівчини перебридуй воду. Усі корочки до копочки півень на веселі пісеньки такі. Бачите, і над собою дівчата жартували. Оце про варенички собачої шерсті, це не такий вже і жарт, тому що саме і таке начиння могло бути в наших таких вареників, яке якраз і підсовували парубкам. Так, так. А давайте ми ще поговоримо про одяг. Я знаю, що ну, свята, як і жінки, щоб жінка не вбралася на свято, це, мабуть, нонсенс. Такий, як у вас був одяг? Ну, я вам скажу, що в народному костюмі були відмінності між святковим одягом і таким от звичайним, буденним. Але масниця – це ж період такий холодної пори року, тому ми зараз в студію надягли свої практично літні костюми. Але чим відрізнявся святковий одяг? Одягали сорочки, більш такі от, ну, багато вишиті, так? Дівчата обов'язково навіть взимку носили вінки таких штучних паперових квітів, зверху запиналися гарними хустками, тоді хустки дуже велику цінність з собою, вони привезені були, вони на місці не виготовлялися, тому були дорогі. Прикрашали себе намистом, коралами, а щоб було не холодно, надягали свити або кожухи. Кожухи такі вони, як і зараз кожухи, з вовни, з такі тепленькі робилися, а свити були такі, щоб стьогані, сатину, чорні, вони також виглядали красиво, тому що на їх фоні такі яскраві хустки, ну, грали своїми такими кольорами. І в такому святковому вигляді і курсували по селу, у гості один до одного. І я хочу ще згадати, що в нас край, де є і російські села, і українські. І на масляному тижні, ну, ви знаєте, що в росіян якраз оце опудало масляне дуже було популярно. А ще на масляному тижні, там, де навіть були сусідні українські села, ходили битися, бо був такий традиційний зустріч молоді, вже парубків, які ходили битися на кулачки. Оце саме якраз відбувалося, ну, коли на Водохреща, коли на Масленому, але більше на Масленому тижні. Я знаю, що ще розбивали снігове містечко, ну це вже пройшов, ну, той день. Я от про такі конкретно не чула, але те, що розваг багато було на повітрі, і дуже була улюблена розвага, це робили таку карусель на замерзлому ставку чи річці, коли вбивали отакий от дрин, і на довгий, і на його кінець коротенький, на довгий чіплялися хлопці, дівчата, а коротенький кінець розкручували, знову ж таки, хтось, і отак от чи прив'язувалися на чата чи на чомусь, так, з гірок каталися, ну, звичайні вуличні розваги. Якраз оті самі козли, це також була і розвага, і користь від цього. Дякую вам, Галина Васильівна, дякую колектив «Муравський шлях». Я вважаю, що нашим телеглядачам було дуже приємно вас послухати. Ну, я особисто просто насолодилася цим.
цим автентичним смаком нашого народу, нашою фольклорною культурою. Що, шановні телеглядачі, я іще раз вам нагадаю, що у нас Масниця, у нас був фольклорний колектив «Моравський шлях» Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтв. І ми продовжуємо. Не перемикайте!